Одессе впервые пройдет Сорочинская ярмарка. Открытие ее состоится в среду возле оперного театра. Торжественное шествие пройдет к памятнику Дюку де Ришелье по Лонжероновской, Пушкинской и Приморскому бульвару. Организаторы обещают, что в наш город приедут народные песенные коллективы, гостей будут ждать аутентичные развлечения. Мы працюємо уже 3 дні, ми готуємо площадку, ми готуємося до того, щоб завтра відкрити і презентувати як жителя міста Одеси, так і гостям міста, тому що тут дуже багато гостей з усієї України, фрагмент Сорочинської ярмарки, тому що передати весь колорит ярмарки, безумовно, на такій території і в умовах міста неможливо, тому що вона відбувається в селі, там, де вона проходила 200 років тому. Але ми будемо намагатися зробити все, щоб презентації свята, які будуть презентуватися і відбуватися тут, все-таки донесли дух Центральної України, Східної України, Західної України.